Як намалювати мальтійську балонку? Спочатку овал голова, тіло як м'яка крапелька, хвіст, короткі лапки, вушка і намічаю елементи голови. Додаю фарбу в глибинках. Починаючи з носика, малюю мордочку. Штрихую тоненькими короткими лініями стрижену шубку. Домальовую контури волохатих лапок і хвоста. Фарбую рожевий язичок. Світло-блакитним і бежевим хутро. Роблю темнішими тіні. Додаю білі відблиски. Усі готові. Якщо було корисно, поділися і підпишись.